Ну, а президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що матиме зустріч з очільником Кремля Володимиром Путіним на саміті Великої Двадцятки. Він пройде в японському місті Осака 28-29 червня. Трамп додав, що розумно мати хороші відносини з Росією. Тим часом прес-секретар Путіна Дмитро Пісков заявив, що російська сторона не отримувала запиту на зустріч господарів Білого Дому та Кремля. Втім, можливо, його везе держсекретар США Майк Помпео, який сьогодні в Сочі зустрінеться з Путіним і російським міністром закордонних справ Сергієм Лавровим.